Прозорий та комфортний у Жмеринці урочисто відкрили оновлений центр обслуговування клієнтів ПАТ «Вінницягаз». Сучасний ремонт та дизайн, просторе нове приміщення, затишна атмосфера та професійний персонал, а також обслуговування у форматі відкритий простір із електронною чергою. Ось що очікує клієнтів ПАТ «Вінницягазу», які завітають до нового центру обслуговування у Жмеринці. Однією із перших клієнтів центру обслуговування стала пані Наталія з донькою Катрусею. Жінка мешкає у Жмеринці та прийшла звірити показники лічильника та подати документи на оформлення субсидії. Ділиться враженнями, каже, центр набагато комфортніший, аніж був раніше. Покращився інтер'єр, по-перше. По-друге, вільний доступ до працівників. Тепло, чисто, гарно. Важко, особливо з дитиною, важко стояти. А зараз, надіюсь, буде краще. Головна перевага – довгі черги залишились в минулому, запевняють представники компанії. Взявши книгу «Відгук», яка знаходиться в кожному такому центрі, який ми вже відкрили, ми можемо чітко з вами побачити, наскільки сьогодні населення, споживачі, клієнти наші, які звертаються до нас за тою чи іншою послугою, відгукуються про сервіс надання послуг, про якість надання послуг, про професіоналізм працівників, які ці послуги надають. І я думаю, що, як я сказав, 2 роки нам вистачить для того, щоб ми повністю закрили ось такими красивими центрами обслуговування клієнтів усю Вінницьку область. В центрі надають широкий спектр послуг для громадян, зокрема оплата та видача довідок, консультація та отримання технічних умов на приєднання до мереж. Для швидкого та якісного обслуговування клієнтів у новому центрі працюватиме 5 операторів. Насамперед, відкриваючи ці центри, ми думаємо про споживачів, яким буде зручно та комфортно і очікувати, і отримувати послуги. Всі послуги будуть надані в одному місці, вони зможуть сюди прийти по будь-яку послугу, чи то приєднання, чи то реконструкція, чи то звірка особового рахунку, встановлення лічильника, зняття лічильника на перевірку, виклик контрольора. ЦОК обслуговуватиме понад 20 тисяч споживачів природного газу із Жмеринки та прилеглих населених пунктів. В центрі створено для клієнтів усі зручності, достатня кількість місць для очікувань, можливість скористатись послугами особистого кабінету або провести оплату через платіжні термінали. Також є доступ до Wi-Fi та різні інформаційно-довідкові матеріали з корисною інформацією. Звірка по особовому рахунку, внесення показань лічильника природнього газу, всі послуги, починаючи від реконструкції або нової газифікації, приєднання до газотранспортної системи. Можна отримати повний спектр послуг споживачам природного газу, створені сприятливі комфортні умови в новому залі очікування. Звичайно, покращилася умови праці. Нам дуже приємно приходити в такий центр обслуговування клієнтів. Ми дуже вдячні нашому керівництву за облаштування комфортних та зручних умов праці для нас та для наших споживачів. Споживачі газу можуть отримати необхідну послугу як безпосередньо від фахівця, так і через самообслуговування. Зокрема, у центрі облаштований куточок для тонкого клієнта. В даному місці споживач може самостійно, шляхом самообслуговування отримати послугу. Наприклад, на сайті 104.ua зайти в особистий кабінет, передати дані показання свого лічильника, може побачити ось цю інформацію по своєму особовому рахунку, сплатити за газ онлайн. На сьогодні це вже 4-й центр у Вінницькій області. Майже 2 роки центр обслуговування клієнтів успішно функціонує у Вінниці, а також у Хмільнику та Тульчині. До 2021 року такі центри мають з'явитись у всіх районах Вінниччини. Віталій Бондарєв, Богдан Олійник. Новини телеканал Вінниччина.